Тепер поглянемо, що робить, залишившись сама красуня дочка. Оксані не минула ще і 17 років, а вже мало не по всьому світу і по той бік диканьки, і по цей бік диканьки, тільки й мови було, що про неї. Парубки гуртом проголосили, що кращої дівки і не було ще ніколи, і не буде ніколи на селі. Оксана знала і чула все, що про неї говорили, і була вередлива, як красуня. Парубки ганялися за нею юрбами, але, втративши терпець, залишали один по одному вередливу красуню і лицялися до інших, не таких примхливих. Один тільки коваль був упертий і не кидав свого залицяння, дарма що з ним поводилося нітрохи не краще, ніж з іншими. По виході батька свого Оксана довго ще чепорилася та вихилялася перед невеликим волов'яній оправі дзеркалом і не могла намилуватися себе. І чого людям надумалося розславляти, нібито я гарна, говорила вона, ніби неуважно, для того тільки щоб, хоч про що-небудь, побалакати з собою. Брешуть люди, я зовсім не гарна. Але свіже жваве по дитячу мою неличко, з блискучими чорними очима та невимовно привабливою усмішкою, що пропікала душу, майнувши в дзеркалі, враз довело інше. Хіба чорні брови та очі мої провадила далі красуня, не випускаючи дзеркала? Такі гарні, що вже подібних до них немає і за світі. Яка тут краса в цьому кирпатенькому носі, і в щоках, і в губах. Ніби гарні мої чорні коси. Ух, їх можна злякатися увечері. Вони, як довгі гадюки, переплились та обвели скруг моєї голови. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна, і, відхиляючи трохи далі від себе дзеркало, скрикнула Ні, гарна я! Ой, яка гарна диво, яку радість принесу я тому, кому буду жоною, як милуватиметься з мене мій чоловік. Він не стямиться від радості, він зацілує мене на смерть. Чудна дівчина, прошепотів, увійшовши тихо коваль, і вихваляється вона мала, з годину стоїть, видивляючись, у дзеркало і не надивиться, та ще й хвалить себе вголос. Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Ви погляньте на мене, вела далі гарненька кокетка, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові, вам до віку не бачити пишнішого галуна. Всього цього накупив мені батько мій, щоб одружився зі мною найкращий молодець у світі. І, усміхнувшись, обернулася вона і побачила коваля. Скрикнула і суворо зупинилася перед ним. Коваль і руки опустив. Важко сказати, що виявляла смогля величко чарівної дівчини, і суворість в ньому було видно, і крізь суворість якесь глузування збентеженого коваля, і ледве помітна краска досади тонко розливалася по обличчю. І все це так перемішалося, і таке було невимовно гарне, що поцілувати її мільйон разів от усе, що можна було зробити, тоді найліпшого. Чого ти прийшов сюди? так почала Оксана. Хіба хочеться, щоб ви провадили за двері Лопатою. Ви всі майстри під'їжджати до нас. Умить принюхаєте, коли батьків нема дома. О, я знаю вас. Що, скриня моя готова? Буде готово, моє серденько, після свят буде готово. Коли б ти знала, скільки попрацював я коло неї. Дві ночі не виходив з кузні, зате в жодної попівни не буде такої скрині. Залізо поклав такий, якого не клав на сотникову таратайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розмальована, хоч усю околицю виходи своїми біленькими ніжками, не знайдеш такою. По всьому полю будуть розкидані червоні і сині квіти. Горітиме, як жар, не серця ж на мене, дозволь поговорити, хоч. Подивитися на тебе, хто ж тобі боронить, говори і дивись. Тут сіла вона на лаву і знову глянула в дзеркало і стала управляти на голові свої коси. Поглянула на шию, на нову сорочку, вишу та шовком, і тонке почуття самовдоволення з'явилося на устах, на свіжих щічках і підсинилося в очах. Дозволь і мені сісти біля тебе, сказав коваль. Сідай, промовила Оксана, зберігаючи на устах та у вдоволених очах те саме почуття. Чарівна, люба Оксано, дозволь поцілувати тебе, промовив підбадьорений коваль і пригорнув її до себе, наміряючись поцілувати. Та Оксана відхилила свої щоки, що були вже на непримітній віддалі від губ коваля, і відіпхнула його. Чого тобі ще хочеться? Йому як мето й ложку, геть від мене. Тебе руки цупкіші за залізо, та й сам ти пахнеш димом. Я думаю, геть мене забруднив сажею. Тут вона піднесла дзеркало і знову почала перед ним чепоритися. Не любить вона мене, думав собі, похиливши голову коваль. Їй усе іграшки, а я стою перед нею, як дурень, і очей не зводжу з неї. І все б стояв перед нею і повік би не зводив з неї очей. Чарівна дівчина. Чого б я не дав, щоб дізнатися, що в неї на серці, кого вона кохає? Та ні, вона й гадки не має, ні про кого. Вона милується сама собою, мучить мене бідолашного. А я за журбою не бачу світу, а я її так люблю, як ні один чоловік на світі не любив і ніколи не любитиме. Чи правда, що твоя мати відьма? Промовила Оксана і засміялася. І коваль відчув, що всередині в нього все засміялося. Сміх цей, начебто, враз озвався в серці. Тихо заграли жили, а разом з тим і досада запала йому на душу, що він не мав права поцілувати це милим сміхом осяяне личко. Що мені мати? Ти в мене і мати, і батько, і все, що тільки є найдорожчого в світі. Якби мене покликав цар і сказав Ковалю, Вакуло, проси в мене всього, що тільки є найкращого в моєму царстві, все віддам тобі. Звелю тобі зробити золоту кузню і будеш тикувати срібними молотами. Не хочу, сказав би я цареві, ні самоцвітів дорогих. Ні, золотої кузні, ні всього твого царства. Дай мені краще мою Оксану.